вам, люди добрі, що Христос родився, що наш народ український із ярма звільнився. Не всі люди Христа бачили, не всі його знали, не всі наші українці Рождества діждали. Ті, що в полі, ті, що в морі, ті, що у Сибіру, що понесли хрест і муки за Христову віру. А ми нині рожденного всі Ісуса просим, нехай наша Україна своє ім'я носить, нехай носить, ще й голосить, нехай прославляє, нехай в кожній нашій хаті Христос ся рождає.